Боротьба з контрабандою – одне з основних завдань прикордонників. Переміщення цигарок, наркотиків, підакцизних товарів та навіть людей. На це спрямована увага охоронців кордону. Тихачівська загроза – це одна така основна загроза, і я думаю, що про цю загрозу знають всі України, не тільки державні прикордонні служби, а всі держави, що це переміщення цигарок через державний кордон. У різні способи. Так називаємо класичний спосіб – це шляхом фізичного переміщення їх людиною. Новітні ці вже способи, знаєте, безпілотна літальна авіація, останнім часом досить актуальне питання. Мала авіація – це дельтаплані, автожири різного роду, малі літаки, відповідно, і переміщення цигарок в пунктах пропуску. Це таке основне. Начальник прикордонного загону каже, чимало непорозумінь виникає при судових справах. Як правило, наші суди, судова система чомусь приймає рішення щодо повернення все-таки засобів вчинення правопорушення відповідним протиправним елементом. Як приклад, тільки на тому тижні одна з особи, які називалися переміщенням цигарок, була затримана нашим нарядом, в них був вилучений відповідно прилад нічного бачення. Вже прийшли з ухвали, що суд нас зобов'язав повернути прилад нічного бачення. Якби людина ходила просто собі в місці з приладом нічного бачення. Це ми прекрасно розуміємо, що це не так, але зобов'язав. Така зараз вже інформація про що суд приймає рішення повернути протиправним елементом модуль дельтаплан. Прикордонники додають, нерідко бувають і контрабандисти-рецидивісти. Ми вроді виявляємо, забираємо, але потім певного періоду справа закривається або по терміну, або просто люди нас суд зобов'язує повернути засоби вчинення правопорушення даним протиправним елементом. І ми впевнені, що вони все далі будуть використовувати ці новітні технічні засоби протидійно. Зустрічаються із випадками, коли суди виправдовують людей, які готуються до незаконної діяльності. Ми готуємо відповідні справи з поясненнями свідків. Навіть буває, що перекладаємо відеоматеріал вчорашнього випадку, у нас відеоматеріал є, це що дійсно люди біля річки, біля води вийшли. Представляємо суд всі ці документи, відповідно, вилучаємо по актах ці всі питання, ці всі їхні знаряддя здійснення протиправної діяльності. У нас навіть є питання, наскільки я вже знаю, як суд зараз теж там готується закрити ще одну справу по затриманню цигарок, які знаходилися біля цього літального апарату, який готувався до протиправної діяльності. Є якийсь еталон, якщо це ящик запакований, що чорний політиленовий пакет і швидкарно, то ми знаємо, що він готовий до переміщення. Тому що в магазинах не продаються ящики, але суд щось для них це навіть не є головним. У прикордонній службі додають, зараз із настанням погодних умов почалася активізація протиправної діяльності. Водночас нагадують, що таке явище, як контрабанда, вважається джерелом цілого комплексу проблем для всіх без виключення.